Коли люди перестали мріяти, вони перестали знати, як кохати, як літати. Зараз пізніше, ніж гадаєте ви, часу залишилося менше, ніж гадаєте ви. А ми з тобою тут не просто так. Коли люди перестали читати, вони перестали знати, як не вбивати, чужого не брати. Зараз пізніше, ніж гадаєте ви, часу залишилося менше, ніж гадаєте ви. А ми з тобою тут не просто так.